Третій день Дніпропетровська область приходить до тями після снігопаду. Синоптики пояснюють, зимову погоду нам приніс південно-західний циклон. А як наслідок, маємо побутові негаразди. Щоправда, рятувальники розповідають, що катастрофи немає. Принаймні, скрізь є світло, зазвичай негода призводить до аварій в електромережах. Із снігових пасток на дорогах за добу звільнили 360 автомобілів. Проїзд трасами області наразі відкритий. Однак є особливо складні та небезпечні ділянки на магістралях Мерефа-Павлоград на межі з Харківською областю. І також ускладнений рух поблизу Кривого Рогу. В першу чергу ми організовуємо роботу на більш важливих транспортних артеріях, а потім переходимо вже на менш значимі. Тому що технічно немає можливості для того, щоб одновременно забезпечити снігоочистку, уборку снега і посипку противогололедних матеріалів на всіх автомобільних дорогах області. На зараз, по інформації, є у нас, а ми кожні 2 години цю інформацію збираємо, у нас немає проблемних дорог між населеними пунктами. У нас не було випадків, зв'язаних з тим, що там скора допомога куди-то не доїхала, що автобус десь там стоїть в степі. Тобто у нас таких, навіть якщо були ситуації, це були чисто із-за, може, там проблем з управлінням. Роботи рятувальникам і медикам області в останні дні додають і хибні виклики. Лише за минулу добу було 4 такі випадки. Задержки вызова, на которые мы тратим огромные ресурсы, силы, предпринимаем попытки сотрудничества с со службами ДСНС, с автодором, тревожим мэров городов и в результате доезжаем на вызовы, то за предыдущие сутки 4 таких героических поступка было совершено, и ни один из этих вызовов не закончился госпитализацией. То есть это говорит о том, что люди просто вызвали, поиздевались над службой экстренной медицины. Более ответственно, тем более в такой период, относитесь к тому, что вы отвлекаете бригаду экстренной медицины. Она с пункта базирования, если уедет к тому, кому не нужна экстренная медицинская помощь, то, значит, меньше шансов будет на спасение у того, кто будет в противоположном конце, скажем, зоны обслуживания этого пункта базирования. Это кількість неадекватных звонков каждого дня все больше и больше. Действительно неадекватных, кстати. Тому що ну, в діалог, в спілкуванні, коли починаєш розмовляти, ну, часто буває так, що інформації корисної ноль, тому звертаюся і до громадян, коли ви набираєте трубку 101 або 112, то дайте нам інформацію про ту біду, яка у вас сталася. У нас не стіна плаче, а служба порятунку. Екстрені служби разом із комунальниками застерігають водіїв від пересування по дорогам області. В найближчі 3 дні гідрометеорологи обіцяють погіршення погодних умов. Ожеледь на дорогах, сильні пориви вітру та налипання снігу.